День 2 листопада увінчався знаковою подією для футбольного клубу «Кремінь». На оновленому футбольному полі відбулася перша професійна гра. На «Кремінь-арені» зустрілися два футбольних клуби, а саме міський футбольний клуб «Кремінь» та футбольний клуб «Агробізнес». Минула зустріч показала запеклу нічию. Сонячна погода, зелене поле навколо та гра улюбленої команди. Сьогодні команда «Кремінь» вже на оновленому полі зустрілась з командою «Агробізнес». Це вже друга зустріч супротивників. Минулого разу команди розділили очки 2-2. Та цього разу ми віримо тільки в перемогу. Давайте подивимось разом. Усі разом! Я до мети! Щоб у цій грі перемогти! Гра була яскравою. Кременчужани не допустили майже жодної помилки в обороні. Постійно йшли флангові передачі. Голкіперу Кременя Оресту Будюку вперше вдалося зберегти ворота сухими за довгий час. Завдяки майстерності самого воротаря та злагодженим діям команди, вперше за 3 місяці кременчуцька команда зберегла свої ворота недоторканими. Футбольний поєдинок закінчився з рахунком 4-0 на користь команди «Кремінь». Автор 3 голів з 4 забитих – Дмитро Козьбан. Ми знали, подівкову граю, ми та команда йде вверху, вони багато очков набрали. І по-другому з ними грати в відкритий футбол нам було б сложно. Тому я вважаю, що ми хорошу правильну тактику вибрали і забили отличні голи і виграли по ділу сьогодні. Сергій Чинбай, капітан команди «Кременя», після гри відзначив, що команда робила ставку на оборону. Ми прекрасно розуміли, що це за команда технічна. Ми зробили виводи по першій грі, то, що ми грали проти них. Звісно, да, я думаю, зіграла роль те, що вони не звикли на цьому полі грати. Суттєву роль у яскравій перемозі «Кремня» відіграло і нове покриття стадіону. Трошки просядете і буде взагалі супер. Ну, по сравнению з тим, що було, звісно, ми давним-давно вже ждали, поки його перестелили, тому що то покриття, яке було, ну, это, на асфальт вийшов, поіграв, це теж саме було, вважаю. У цьому матчі наша команда перервала свою програшну серію та здобула 3 очки, що дало змогу покращити свій результат у турнірній таблиці. Я хочу поздравити кременчуцьких болельщиків з тим, що в Кременчуг повернувся футбол большой, тому що ми довго всі ждали цього. Вот, когда здесь поле переселят, вот, хочу выразить большую благодарность руководителям футбольного клуба «Кремень», которые приложили максимум усилий для того, чтобы это поле было у нас. Наступний матч «Кремень» зіграє у Запоріжжі з «Металургом». Гра відбудеться 8 листопада. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Анастасія Шаповалова, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.